Новорічні та різдвяні свята широко зображені у народній творчості жителів України різних національностей. Тиха радість, яку випромінюють ці, як і йдеться, сімейні свята, надихає й сучасних поетів. Напередодні Водохрещенського святвечора в Сичавській бібліотеці відбулося засідання клубу любителів літератури та поезії «Джерело». Цього разу його гостями стали відразу три, можна сказати, дипломованих поета, члени Національної спілки літераторів України Наталя Чамлай, Олесь Чайківський та Надія Мовчан-Карпусь. Нам, дітлахам, хотілося так діждатись отої благодатної пори, коли татусь несе нарешті в хату ялиноньку утіху дітвори. Ще без прикрас, але така все ж гарна, красуня пахне лісом, моросем. Нас мама кличе до вечері марно, не встигли ми награтися іще. Ялинку тато вставить в хрестовину, а ми її прикрасимо як слід. І заясніє прибрана хатина, запахне новоріччям цілий світ. Невимірна божественна любов стелила всесвіт блакитною млою. Ісус іде, Ісус уже прийшов, священий німб зорить над головою. Щасливий я, люблю ім'я Твоє, Ти відкупив життям цей світ убогий, Ти поруч йдеш, Ти з нами завжди є. Твій хресний путь привів і нас до Бога. В щедрі вечір зоряної ночі згадує країна рідну віру. Сповнені блаженством карі очі, бачу в них любов, надію, віру. Тематичні читання авторських творів – головна складова заходу, але 17 січня розпочалося все з колядок. Літературні збори вітали працівники Сичавського будинку творчості, в приміщенні якого працює бібліотека. Яскраві хустки, якими було щедро вкрито плечі шанувальниць поезії, прикрашені смаколиками стіл, надавали заходу особливу атмосферу водохресного святвечора. Цього разу засідання пропустили його постійні декламатори, поети Надія Любка та Василь Бабіч. Але ті, хто прийшли, добре підготувалися до поетичної частини, так що ліричні рядки наповнювали невеликий зал бібліотеки все новими і новими образами. Хай весною в полі сіється зерно, урожаєм щедрим святиться воно. Благодатні краплі окропіть людей, свято водохреща, світлий зимний день. Біль батьків, чиї діти поїхали до чужини на заробітки, зобразила у своєму вірші Людмила Малицька. Бо жити чужині – це ніби в неволі, чужині не знайде тобі кращої долі. До неба чужета і зорі тусніші, вертайтеся, діти, вертайтеся скоріше. Забудете, діти, ви рідною мову і пісню забудете ви колискову, що часто співала в рідної мати. Вертайтеся, діти, до рідної хати. І вірю я, діти, прийде та година, коли з новесною заквітне калина, що сумом стоїть біля кожної хати. Вертайтеся, діти, до батька і мати. Тамара Степаненко – жителька села Сичавка, поетеса, в минулому вчитель історії місцевої школи, зізналася нам, що на літературні вечори в рідну бібліотеку завжди йде як на свято. Зустріч з однодумцями, людьми творчими надає життю особливого сенсу. В першу чергу я захоплююся людьми, які душу і серце своє віддають комусь. Це дівчата – люди від Бога в своїй праці. І взагалі для мене зустрічі у цьому будинку культури – це кожен раз як свято я сприймаю. Віра Літвиненко, жителька села Сичавка, відвідує місцеву бібліотеку з моменту переїзду в ці місця багато років тому з Черкаської області. Особливо її радують поетичні читання, які організовують завідувач бібліотеки Тетяна Козарезнюк та бібліотекар Любов Дяченко. Дають душі відпочити і нашим любителям поезії. Зустрічаємося з поетами і з видавцями книг. Читаємо поезії, які нам подобаються, по темах зустрічаємося до свят. І дуже раді таким зустрічам, вдячні.
У 2019 році жителі сіл Січавської сільради вирішили увійти до складу Визирської об'єднаної громади, але й до прийняття такого рішення бібліотека Січавської сільради завжди запрошувала поетів з Визирки, Першотравневого та Любополю брати участь у роботі клубу любителів поезії «Джерело». Після об'єднання такі спільні вечори проводимете легше, бо автобусне сполучення, яке планується запустити між селами Визирської ОТГ, зв'яже з центральною садибою села Сичавка та Кошари.